Интернет на ушах. Африканскую чуму обнаружили у свиней в Сумской, Черкасской, Полтавской и Одесской областях. Чи справді це чума і чи можливо вивезти заражене м'ясо із зони карантину? Експериментували наші Валік Чернявський та Ольга Кітик. Я з'ясував, дійсно, масово гинуть свині від якоїсь зарази. Об'явили і ми зразу вночі порізали. Аби не допустити поширення вірусу, на території Одеської та Черкаської областей вже запровадили карантин. Інакше тось свиней в Україні не буде. Ми з колегою перевіримо, чи справді ця чума настільки страшна, як її малюють. Пройдіться поди з бар'єру. А там з яким-то раствором теж? Ну так, да, воно ж залите все. А я ще проведу експеримент, чи реально вивезти з карантинної зони м'ясо буцімто заражених тварин. Село Каменное Одесской области закрыто на карантин. Среди свиней бушует африканская чума. Но так ли это, надо проверить. Специалисты государственной ветеринарной службы нашли в Одесской области африканскую чуму. Местным жителям сказали избавиться от свиней. При въезде желающих попасть в село обыскивают. Вы въезжаете в зону карантина? Смотрите, боже. Валік, а ти вже проїхав блокпости? Олю, я біля села Хутори. Це 8 кілометрів від Черкас. Саме тут оголосили карантин. Перед тим, як сюди поїхати, я в супермаркеті придбав 2 кілограми свинини і поклав її в багажник. В карантинну зону ж м'ясо ввозити і вивозити не можна. Зараз перевіримо, чи нас зупинять. Ви бачили? Навіть і не спробували зупинити автівку. Мене вже починає насторожувати такий карантин. Через кілька кілометрів від блокпосту помічаю одинокий наметик. В ньому чатують два ветеринари. Немає навіть натяку на якесь лабораторне обладнання. Лише стіл, буржуйка та засіб для надшвидкого пересування. А це ваш транспорт, так? Це мій. Чому ж ввели карантин? Вакцини немає, тобто якби як діти щеплюють, їх не можна щепити, вакцину ніхто не придумав. Лікування теж не розроблено. Тобто, якщо він заразився, то всіх отак нак виписав. Інакше тось свиней в Україні не буде. Звучить страшно. Тут перший спалах чуми виявили у свинок в підсобному господарстві місцевої виправної колонії. Вирізали аж 270 хрюшок. Це все, що мені поки вдалося з'ясувати. Місцеві мають знати більше. Піду їх шукати. Олю, а в тебе як справи? На первый взгляд в Камино все хорошо, но местные жалуются и их заставляют убивать свиней. Самец. Да. Жители села, показывая мне скотный двор, чуть ли не плачут. Из-за африканской болячки им уже пришлось вырезать половину хрюш. О, запах уже чувствую. А судя по хрюканью, живые свинки. А, какой огромный. Сколько ж ты весишь, а? Смотрите, живые. Селяне еще пока пытаются бороться и отказываются резать всех поросят и свиноматок. Нянила Александровна до сих пор не может простить себя за то, что зарезала свинью, у которой вот-вот должно было появиться потомство. Ну что ж их все вырезать? Ну а что с нами робить? Ну что мы можем все съесть? Свиньи приносили немало денег своим хозяевам. Нянила вырезала уже на минус 80 тысяч гривен. В цьому ми живемо. Діти, внуки, всім хочемо допомагати. В селі це одна, один доход, з якого люди можуть жити. Посмотрите, які вони холесенькі. Ой, не бойтесь мене. Ну як їх можна вбити? Вони такі маленькі. Ого! Ну смотрите, як багато тушенки. Тут, мабуть, банок 200. Це що, ще приготувати треба було? Да, троє чи четверо суток, ні дня, ні ночі. Більшість свиней превратили в тушенку, так как многие селяне отказались от государственной денежной компенсации. За килограмм живого веса предлагают около 28 гривен, за поросенка 500. Деньги потратят быстро, а тушенку можно есть месяцами. Мы не сдавали, мы решили пока протриматься, тримаются люди и мы. Соседка Нянилы Вита тоже опустошила свинарник и заполнила погреб консервами. Объявили, и мы сразу в ночи порезали по... А тушенку разрешили, сказали, что можно? Да. Зробили солонину. Так як що не можна ж в хати в один автоклав чи в два. Зробили ще солонину. Валік, а в хуторах така ж ситуація? Я це з'ясую, а поки що намагаюсь купити в місцевих дешевого м'яса. Мене попереджають, вивезти буде нелегко. Там на мост, який ти і тут за третій пост. Дивіться, якщо навіть купити, то будете вести якось. Та ми сховаємо якось.
Ви ж розумієте, насправді я тільки радий буду, якщо мене зупинять. Хочу бути певним, що заражене м'ясо звідси не вивезуть куди завгодно. Поки що, в кого не питаю, за продаж свинини усі кажуть практично одне й те ж. У нас, я знаю, що точно немає. Так що, проїдьте далі туди, прямо туди, аж за стадіон. Мабуть, бояться видати своїх свиней. Та раптом натрапляє на чоловіка, котрий певен, чума – це вигадка. Ну, якби і справді щось було, то ясне діло, що вже було б тут все на вишах. А так ото тільки поставили, палатки поставили, та й все. Слухай, якийсь контроль, всі ветеринари. Та який контроль? Ніхто не ходив. Прийшли з сільської ради, попитали, є у вас свині чи немає, що розпишіться, що немає, дивіться. Нічогенька така перевірка. Слухи ходять, що із зони вирізали свиней, а тепер їх треба списати, оце таке ми робили. Знаєш? Ага. Оце і все. Через 5 хвилин кличе дружину, аби та продала мені м'яса за 70 гривень кілограм. Сань, що воно там? Де сюди? А, 163 гривні. Як тут людей більше кілограма карантинного м'яса, зараз головне його вивезти з карантинної зони, сховаю під сидіння. До речі, наше м'ясо у багажнику так і лежить. Ну що ж, подивимося, чи зупинять нас, чи заберуть наше м'ясо, чи ні. Поїхали. Поки планую прорив, Олю, розкажи, що в тебе на Одещині? Валік, тут местные уверены, их обманывают. Глава Каменова подозревает, африканской чумы здесь вовсе нет. На протязі 2-3 суток у нас би вже не було свиней. Якби це воно дійсно було, началась хвороба, якийсь геначе був вірус, ну не тільки чума. Падеж среди свиней был, но явно не чумной. У нас ось вже 2 неділі ні одної падежі немає. Здорові свині. А скільки погибло свинок? Там точно по цьому де-то 6 голів. Місцеві вважають чуму заговором свише. Слів від лікаря, що це є харчове отруєння. Потім 24-го числа приїздять сюди фахівці з області, відбирають аналізи. 26-го числа висновок Києва, що виявлено африканську чуму. Ісходя з першого аналізу, африканська чума в селі є. Более детальный анализ, сделанный через неделю в той же лаборатории, показал – свиньи здоровы. Мне одной кажется это странным. Але це нічого не говорить. В даному населеному пункті вірус присутній, проблема є. І карантин продовжується. Спеціалісти настаивають – вирізати нужно всіх. Свиней, разумеется. Карантин знімається через 40 днів після останнього випадку загибелі або після останньої знищеної безкровним методом тварини. Мається на увазі свиней. А от людям африканська чума не страшна. Загрози для людського здоров'я африканська чума ніякої не несе. От якщо з'їсти навіть свиньку? От навіть якщо з'їсти. Ветеринары плотно засели в Одесской области. И пока конца этой канители с проверками на въезде-выезде не видно. Кстати, как мне показалось, машины проверяют не очень тщательно. При желании из карантинной зоны можно много чего вывести. Пройдите по дезбарьеру. А там з каким-то раствором теж? Ну так, да. Воно ж залито все. Та все раствором залито. Олю, в тебе хоч дисбар'єр якийсь є. Тут же немає нічого, але мене таки зупинили. Черня. Вам палатку не поставили? Ви. Я приїхав в блокпост, лише попросили відкрити багажник. Без жодних проблем я провіз м'ясо. Чумне чи ні, це вже інше питання. Ось такий він карантин по-українськи. До речі, днями в хуторах зняли 4 з 5 блокпостів. Мовляв, вже все окей, обмежувальні заходи дали результат і поширення чуми немає. Та чомусь мені здається, що її і не було. Тільки от постраждали люди, що змушені були порізати свиней.